Друзі, я всіх вітаю. Вітаю на каналі Хата Рибака. Ми далі продовжуємо з вами дивитися обзори, тобто все те, що ви заказуєте, ділитися якоюсь певною інформацією. Тому у нас сьогодні буде ось такий обзор на от такі речі. Ну, все ж таки, я думаю, що це буде цікаво тим рибакам, які займаються флетфідером і особливо темповою рибалочкою, тобто там 10 хвилин і перезакид, ті, хто темпують, ті, хто полюбляють таку більш спортивний вид ловлі, тому що у нас сьогодні на обзорі ось компанія Престон і зазвичай їхня продукція. Це я виконав замовлення, це поїде до одного з рибаків, до пана Василя, але з його дозволу я все ж таки зроблю обзор на дану продукцію, розкажу вам лайфхаки якісь по Престону, може ви не знали, розкажу плюси і мінуси, тобто даного виробника і даних речей, які ви зараз бачите, друзі. Досвід в мене трішки є, я теж маю в своєму арсеналі кормушки Престон, я їх іноді використовую, іноді не використовую, але все ж таки певні відзиви можу сказати. Також, якщо ви користуєтесь даною компанією, там можете сказати свої відзиви, ви що найбільше використовуєте, що подобається, що не подобається, друзі. Ну, давайте, мабуть, почнемо все ж таки з кормушок для флетфітера. Тобто, дивіться, привіз я ось такі кормушечки. Вони різного розміру. Зараз ми їх подивимося. Ну, і пару слів давайте скажу про компанію Престон. Тобто, ось їхній значок такий, досить відома компанія, друзі, досить популярна у Європі, країна-виробник, це у нас є Велика Британія, у фідерній ловлі займає велике місце, тому що має фактично все, що зв'язано з цим видом ловлі, друзі. Фідер, флет-фідер, це і гачки, це і різні аксесуари, це і кормушки, це і катушки, це і одяг, тобто все-все-все, платформи, стульчики, все, що зв'язано. Ну і плюс, хто знає, компанія Sony Bates, то це походить від компанії Престон. Тому що в компанії була задача зробити ще корма під даний вид ловлі. І от Sony Bates якраз походить від компанії Престон. Тому фактично можна сказати, що це одна та сама компанія, друзі. Дивіться, друзі, ось такі кормушечки у нас є. Вони різні за розміром. Це все для флету. Тобто, ну, це трішки нові вже кормушки. Раніше, хто знає, то оця підошва була з свинцю, це свинець у них, тому що вони досить легкі. А оці ребра, вони були з пластику. Зараз уже фактично в них все пішло з, тобто, свинцю. Це перш за все, це надійність. Тобто ці кормушки, ви їх приїжджаєте машиною, стукаєте об дерево, тобто, ну, їх пошкодити, зламати, ну, це взагалі нереально. Тобто, є ось такі в нас кормушки, друзі, є ось такі маленькі кормушечки, да? Тобто, ну, це для більш такої делікатної ловлі, це ловля під ногами, можна сказати, це така міні, вона так і називається, бачите, міні. І для Dura Flat Method Feeder, тобто досить маленька кормоємкість, я так розумію, ними я не користуюся, але такі кормушки досить популярні, ті, хто ловить під ногами. Досить маленький у нас вага, тобто малу площу займає, плюс є, друзі, такий подовжувач, і він досить добре буде допомагати, що не буде тонути вілу. Ну і зрозуміло, по насадці у нас, то тут уже насадка буде міні, мікро, там вафтерс, тобто там або троєчка від динаміта, або якісь п'ятерочки. Бо зрозуміло, що сюди великопопапа, ну, нема смисла ту лити. Далі в нас є ось така, це в нас іде смол уже, трошки більша. Теж досить рідко використовують, для пікера підходить. Кормоємкість у нас вже йде трошки більша, наприклад. Теж має невеликий, але все ж таки має оцей подовжувач, друзі. Теж ловля під ногами, там йдуть найпопулярніші, які мені замовляють, тобто і використовують. Це ларге, тобто. Це вже великі, друзі. Ну, це вже стандартні кормушки, якими ми користуємося. Це вже йде до 60 метрів, ними комфортна дистанція. Досить хороша в них аеродинаміка, тобто, ну,
польотна характеристика у них, мабуть, у Престона сама краща, друзі. Ну, я розумію, зараз дехто може сказати, що о, там навіщо їх купувати, там, ну, друзі, я хочу, щоб ви зрозуміли, це не означає, якщо ви купите кормушку від Престона і вся риба буде ваша. Тобто це для вашого комфорту, зрозуміло, що це кормушка, ну, від неї мало що залежить, головне це насміс, це прикормка, да? Але, ну, це надійність, друзі, з ними ніколи проблем не буде, тому вони топові у нас, самі кращі, багато хто користується спортсменів саме отакими кормушками, тобто. І найбільша кормушка у нас іде, друзі, ось така, це вже XL іде, такими, до речі, я користуюся, це вже більше 60-ти. Можна ними шпуляти і 100, і 110, тобто досить класна кормушка, хороша кормоємкість у неї. Можна сюди навіть і 12-го попапа, і 12-го вафтерса посадити. Використовуємо так само, ну, для темпової рибалки вони трошки великі, але все ж таки це більш така, знаєте, коли ви закормили, тобто, і там чекаєте час, годинку, да. Тобто для темпової рибалочки, то все ж таки це оцих три вида, і, але різна по дистанції, друзі. Це така інформація вам щодо кормушок ось таких. Далі також приїхали топталочки, да? Бачимо топталочка одна і бачимо топталочка друга, друзі. Далі також замовлення було ось такі три кормушки. Зараз я про них скажу. Ну, оця кормушка, друзі, це для використовується більше для фідера, тобто, але її можна використовувати так, як у флет, тому що можна використовувати для монтажа у флет, як для флет-фідера, тобто сюди ви забиваєте, да, похожі кормушки, до речі, недавно на чемпіонаті по флет-фідеру використовували наші козаки, похожі кормушки були, так само кормушка, тобто два в одному, і для флет-фідера, і для фідера можна використовувати, досить легка, якісна, тобто, ну, теж, в принципі, тут пластики. У мене, на жаль, таких немає, я такими не користуюся, але іноді мені їх замовляють. І також вже, здається, мабуть, четвертий раз я привожу ось такі кормушки, друзі. Це кормушки зроблені спеціально для того, щоб закормлювати ваше місце. Тобто, приїхав ось такий медіум, 20 грам і велика, тобто теж 20 грам, друзі. Такі кормушки досить класно для того, щоб закормити ваше місце. Чим закормити? Це і пельчик, друзі, це і сипуха, друзі, це і зернові різні, тобто кормоємкість тут досить велика. Бачимо, з одної сторони сіточка стоїть, не буде пролазити, а тут, тобто, це. І, зрозуміло, два види кормоємкості. Тобто, більша дистанція або більша корму, то ось ця. Менша дистанція, ми використовуємо ось таку. Тому ці кормушки набувають популярності, особливо вони зручні, коли ви користуєтесь темпова рибалочка. Тобто, ну, щоб спомба там не використовувати, рогатки, да, все ж таки, от такі кормушки спеціально для цього були розроблені. Також приїхало, друзі, ось такі стопорки у нас. Це досить цікаві стопорки. Також до цих стопорків вам треба буде іголочка. Або спеціальна, або можна навіть ту, що ви використовуєте у своїх монтажах. Вона, тобто, засовує, ну, дивіться, суть у чому. Там посередині є, тобто, отвір, туди ми прив'язуємо свій кінцевий поводок, тобто, як на волос, і за допомогою нього, тобто, ми просиляємо. От такі стопорки, вони, перш за все, предназначені для бойлів, друзі. Тобто вони предназначені для кукурузи, друзі, вони дуже часто їх використовують для сніговиків, тобто досить зручно, так само часто використовують, коли ви ловите на такі живі приманки. Тобто це черв'я, коли великий жмут, треба от іменно такі стопорки, вони для цього і підходять. Тому називаються вони Rapid Stoppers, теж привіз, теж їх замовили, досить велика їх тут кількість, ну досить зручна штука, особливо для кукурузки, тобто темпо рибалочка, вони теж хорошо підходять. І ще що привіз, ось такі, дивіться, це квіченджі у нас, вони йдуть металевою серцевиною, і вони підходять на всі види у нас кормушок. Ось туди він стає,
І, в принципі, нормальний квінченч, досить тривалий, з ним проблем взагалі нема. Тобто, ну, я так розумію, один квінченч, оці квінченчі хватить, ну, на досить довгий час. Якщо ви їх не загубили, вони не ламаються. Тому вони досить, ну, топові, можна так сказати. Це те, що хотів швидко сказати вам по цих, а тепер хочу показати вам деякі лайфхаки, тобто, щоб ви, друзі, ну, плюси і мінуси, да? Дивіться, давайте почнемо з плюсів. Ну, беремо ми ось кормушка в нас є, друзі, да? Треба вміти читати. Presto, ну, це досить крута компанія, вона на ній досить все легко розібратися. Дивіться, беремо ми кормушку, є ось така кормушка. Перш за все ми розвертаємо, да, і ось тут є в нас інформація є. Тобто міні є один колір, бачимо, small, другий колір, large, третій колір і XL-ка четвертий колір. І відповідно їхні вага, тобто 15, 20, 30, 45 і тому подібне. Є, зрозуміло, да? Коли ми перший раз беремо кормушку, от бачимо тут міні, тобто синього кольору, друзі. І як підібрати топталочку? А топталочка у нас теж іде синього кольору. Зручно? Зручно? Зрозуміло? Зрозуміло. Ладно, беремо іншу кормушку, смол, червоного кольору. І так само ми беремо, тобто, топталочка. Мало того, що тут, та ще плюс сама топталка йде, друзі, відповідного кольору. Легко, легко, зрозуміло, ніяких проблем немає. Далі дивіться. Що ми ще можемо дізнатися про цю інформацію? От бачимо ми 30 грам 1 ОС. Тобто це під який навіть квіртіп іде. Але тут квіртіпи, тут трішки нюанси, тому що більше за все це використовується, друзі, для іменно престонських удочок, кастмастер, не кастмастер, о, як же ж він, саме їхній популярний, хотів швидко сказати. Забув, ну, удочки в них є, на сайті можна подивитися, друзі, датчмастер, о, згадав. Тому, да, тому, тобто, зразу і під яку квіртіп, тобто, яка вершинка саме краще буде відігравати при покльовочці, друзі. Тому, тобто, досить легко зрозуміти, да, вся інформація є. І саме, друзі, найважливіше, для того, хто не знав, один з найбільших плюсів. От бачимо ми оцей значок, да? Є він тут, тобто Change System, Interchain System, друзі. Ну, хто знає, хто не знає, вам буде цікаво. От є один значок, тут є значок, дивіться, тут є значок, да? Все, що ми не беремо, тобто, яку кормушку ми не беремо, от фідерна вам, да? Що ж це означає, друзі? Ну, тут досить легко все і зрозуміло. Тобто, означає це те, що оця серцевина, тобто, у кормушці, вона підходить до любої кормушки, до любого типу, хто має оцей значок. Що мається на увазі, зараз я вам покажу, друзі. Взяв я свою кормушечку, да? Ось, поставив я на, є в мене квіченч, ось так уже готова оснастка, тут в мене шнур, да? І що ми робимо, друзі? Ми, дивіться, знімаємо ось резиновий фіксатор, витягуємо саму кормушку, розвертаємо, друзі, і тут є проріз, і тобто, хоп, і все, і у вас серцевина вільна. Я не буду розпаковувати, але в чому суть, друзі? От вам швидко потрібно поміняти ваги, наприклад, ловите ви там 60-ками, да? Наприклад, бачите, що дистанція мала, вам не комфортно, треба поставити 30-ку. Ви так само аналогічно берете, друзі, проділи, запнули серцевину, фіксатор. Все, є у вас, друзі, поміняли ваги. Далі, найбільший плюс особисто для мене, в чому я бачу, це коли потрібно закормити, друзі, не треба перев'язуватися. Так само, значок є, ось цю кормушку, зняли серцевину, так само наділи, закормили зерновими, зняли, поставили, знову ж таки, той флетік, який у вас був, тобто. Ну, наскільки все просто, друзі, ну, дійсно, продумана компанія, ну,
претензій немає, якщо розібратись, почитати все по стандарту. Плюс так само можна з фідерними кормушками. Ловите ви, наприклад, на фідер, да? Хочете на флет попробувати, ви закормили, дистанція є. От хочете попробувати, наприклад, не живими насадками, а хочете попробувати на попап чи на вафтерса. Раз-два, наділи кормушечку, все поставили і все. Тобто, наскільки легко, ну, наскільки просто, друзі. От такі лайфхаки, друзі, да, ну, найбільші плюси, друзі, це універсальність, тобто, що одну кормушку можна міняти досить швидко, якщо особливо йде мова про змагання, досить швидко все. Далі комфортність, тобто, тому що далеко летить, взагалі проблем з цим немає. Ну і надійність, друзі, тобто ніколи не зламається, не буде ніяких проблем, нічого їм не зробите. Це свинець, він досить міцний, окраска їхня така, плюс їхня підошва досить широка, ще не так ілу. Ну, єдине, що би я, наприклад, зробив би, я би в оцих XL-ях, да, я б трошки довше оце тіло зробив подовже, для того, щоб не так все ж таки, тому що де багато іла, все ж, щоб не так тонували це, ну, в принципі, моя така забаганка, друзі. Ну і найбільший мінус, друзі, всього цього, ну це їхня ціна. Ціна це дійсно це мінус, тому що вони не дешеві, друзі. Дана кормушка там, ну, залежить де купувати, там можна знайти там від 140 там і до 180 гривень, да. Оце єдиний її мінус, це ціна. Але по комфорту, по надійності, по універсальності, по тому всьому досить легко, тому да. Особливо їхні позначки, в них розібратися досить часто. Яка топталка? От оранжевого кольору, значить оранжевого кольору. Червоно, значить червоно. Тому, друзі, ось такий обзорчик. Дякую, що дивилися. Якщо щось не так, виправляйте. Попрацюємо далі. Підписуйтесь на групу «Хата рибака» у Вайбері, там багато чого цікавого є. Виставляємо, пишете мені питання, все відповідаю. І не забуваємо, друзі, за конкурс, який, ну не конкурс, а халява все ж таки, бо від вас треба буде тільки підписатися на канал, призи вже готові. Тому підписуйтесь, чим більше вас буде, тим більше буде призів. Якщо кількість не буде зменшуватись, ну там небагато призів буде, але призи за топ. Топові будуть, хороший прикормки, хороший пільчик буде, хороші ліквіди. Тому дякую, що дивитесь, всього найкращого.